Все робиться для того, щоб призначити керованого муфтіятом підконтрольного імама. Так адвокат Рустем Кямілєв прокоментував рішення окупаційного судакського суду, який відмовився скасувати раніше призначений штраф. Наприкінці минулого року так званий мировий суд Судака звинуватив імама Галієва в місіонерській діяльності та призначив штраф у 5 тисяч рублів. Нібито за те, що він закликав до ісламу людей інших віровчень, не маючи ліцензію від підконтрольного Кремлю муфтіяту. А Блякіма Галієва вже протягом 20 років знають як імама. Этого человека знает все мусульманское сообщество города. Его приглашают на проведение обрядов бракосочетания согласно канонам ислама, согласно традициям тем, которые приняты в нашем народе. Имя наречения. Также приглашают для того, чтобы проводил поминки за усопшим, проводил молебны. Вот. Однако наши доводы не были услышаны. Мы акцентировали внимание суда на этом. Вот, суд нас не услышал и узрел в действиях имама Галиева состав административного правонарушения, занятия миссионерской деятельностью. Вот. Это не что иное, как давление на имама, давление на весь судакский народ, в том плане, что этот народ хочет видеть в роли имама одного человека, однако Духовное управление мусульман Крыма хочет видеть в роли имама здесь другого человека. Раніше окупаційні суди в Криму за такими же звинуваченнями оштрафували сімферопольського імама Расіма Дєрвішева. Адміністративні справи були відкриті проти імамів з села Зарічне Сімферопольського району Арсена Кантімірова, Асана Бікірова, імама релігійної громади Алушта Юсуфа Аширова. Його оштрафували на 5 тисяч рублів. Ділявіра Халілова через проведення п'ятничного намазу в мечеті села Завітне Совєтського району звинуватили у проведенні несанкціонованого мітингу і оштрафували на 30 тисяч рублів. Правозахисники вважають, що ці адміністративні справи пов'язані з системним тиском на непідконтрольні маріонетковому духовному управлінню мусульман Криму автономні релігійні громади. Крим вже котре пішов під воду. Руйнівна повінь накрила Ялту та Бахчисарайський район, де випало 113 мм опадів, а це двомісячна норма. Найбільше дісталося селищу Албат або ж Куйбишеве. Рівень річок Кокоска та Бельбек подекуди піднявся на метр. Бурхливі потоки змивали все на своєму шляху, ламали дерева, паркани, виламувала ворота до людських подвір'їв. Цілком знищено щонайменше 5 будинків. Ребята, а что если его попробовать дернуть? Чтобы его дернуть, нужно за что-то зацепить. Вон за верх зацепим, чтобы он сюда наклонился. На людських подвір'ях горе сміття, гілок та всього, що траплялося на шляху потоків. Водою навіть похнуло металеві паркани, знищено городи та сади, підтоплено оселі, звідусіль зносило мотлох та навіть побутову техніку. Естественно, затопило огород, затопило сад, все, что там находилось. Это с центра приплыли холодильник. С центра села? Да. Кошмар. То есть, представьте, за километр находился этот холодильник, и он сюда приплыл. То есть, мы можем представить, что происходило там выше. Є постраждалі серед місцевих жителів. Одна жінка загинула під навалом стихії, а її тіло винесло в сусіднє село Мале Садове за 2 кілометри від її обійстя. Ще одну постраждалу жінку ушпиталено. В страшних руйнаціях та жертвах, на думку окупаційної влади, винна не погода, але місцеві жителі іншої думки. По нашим предположениям, на водохранилище открылись шлюзы, чтобы оно не прорвало. Счастливинская, да. Ну, хотя сейчас пытаются отрицать, говорят, что это не погода, стихия. Ну, к сожалению, что случилось, то случилось. Вот заборы повалило. Это был такой поток с реки Поток Бельбек? был, да, поток был с реки Бельбек. Ну, вот по уровню можно посмотреть, вот если смотреть вот на дом, вот на этот уровень, вот где полоса, все это было в воде.
А це селище Ай-Василь у передмісті Ялти. Його ще 2 тижні тому завалило селевим потоком. Досі вулиці засипані камінням та сміттям. Там після дощу потекли струмки. Вся эта печальная картина разрушений никак не напоминает нашу красавицу Ялта. Предстоит еще много и много убирать грунта и наводить. Дощ у Сімферополі знову перевірив на міцність дахи місцевого литовища. А там крыша есть? Ощущение, что нет. А негода відступати не збирається, повідомляють в окупаційному МНС. Селеві потоки, сильні зливи та випадіння до 50 мм опадів очікуються на півдні, сході та у центральних районах півострова. На півночі та сході Криму навала комарів. За словами фахівців, таке аномальне розмноження пов'язано з тривалими зливами. Через рясні опади вчасно не було проведено дезінфекцію, а тепер до збору врожаю проводити такі роботи не бажано. Місцева окупаційна влада лише вирішила скосити траву, де оселились комарі, та вчинити локальні дезінфекційні заходи. Катастрофічна ситуація в Джанкойському, Нижньогірському, Совєтському, Кіровському, Ленінському районах, Керчі та регіонах, які омиваються Азовським морем та межують з Севашем. Жителі цих районів скаржаться, що через навалу комах неможливо вийти з дому. Якщо раніше комарі активізувалися під вечір, то зараз від них немає спасіння цілодобово. Найбільше від комариних укусів страждають діти. Разом з тим комахи можуть переносити небезпечні хвороби. Жителі заявляють, що комарів ніщо не відлякує. Дети страдают, дети мучаются. Детская поликлиника забита детьми, которые искусаны, у многих детей аллергия. Мне, например, пришлось своих детей отправить с свекровью в Симферополь, потому что, невыносимо. Они действительно кусаются и днем, и ночью, и вечером. Дети даже не могут выйти погулять. Скупаем в аптеках вот все, что там есть. В месяц уходит где-то около 5000 вообще. Но вот этих всех препаратов у нас хватает всего на минут 15-20 максимум, потому что они уже просто, приспособились, их уже ничего не пугает. Они просто едят всю эту гадость с нашей кровью, пьют и все. Окупанти вбили українського офіцера-медика Юрія Письменного. Капітан з 93-ї бригади «Холодний Яр» поліг біля Мирного на Донеччині від несумісних з життям уламкових поранень. З такими ж ушкодженнями ушпиталено ще одного бійця, пораненого біля того ж Мирного. Окупанти били з гранатометів різних систем в бік Водяного, Березового, Тарамчука та Авдіївки. На це дістали відповідь вогнем від українських захисників. І вже зранку маємо 3 обстріли позицій об'єднаних сил. Біля Авдіївки російсько-окупаційні війська відкрили вогонь з великокаліберних кулеметів. Поблизу Золотого 4 ворог вів обстріли з мінометів 82-го калібру, станкових протитанкових, ручних протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. А поблизу населеного пункту Піски противник обстрілював наші позиції з автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Бойових втрат серед наших захисників немає. В Києві та Вінниці вийдуть на підтримку арештованого окупантами журналіста Радіо Свобода Владислава Єсипенка. Люди зберуться 6 липня о 6 вечора на Європейській площі у Вінниці та Майдані Незалежності в Києві. Кожен бажаючий також зможе написати листа бранцю, який нині утримується в СІЗО окупованого Сімферополя. Організатори закликають підтримати Єсипенка участю в онлайн-флешмобі, публікуючи свої фото з портретом Владислава в соцмережах із хештегом «Фрі Єсипенко» та «Крим – це Україна», вказуючи населений пункт, де зроблені ці фото. Як відомо, саме 6 липня відбудеться чергове судилище над Владиславом Єсипенком в окупаційному суді Сімферополя. Його затримали 10 березня після акції до дня народження Тараса Шевченка, що відбулася біля пам'ятника поетові у Сімферополі. Позаштатному журналістові Радіо Свобода окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами. На Чернігівщині не виявлено жодного нового випадку COVID-19. Всього на материковій частині України 244 нових пацієнти. Одужали майже вдвічі більше, а ще 14 українців померли внаслідок хвороби. Повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Також в Україні зареєстровано ще одну вакцину від ковіда виробництва Johnson & Johnson. Препарат дозволений до екстреного застосування Всесвітньою організацією охорони здоров'я
Також дозвіл дали США, Велика Британія, Євросоюз, Швейцарія, Канада та інші країни. Вакцина від Johnson & Johnson має зберігатися при температурі від 2 до 5 градусів. Новий рекорд добового інфікування зафіксовано в окупованому Криму. За сумнівними підрахунками окупаційної влади на півострові захворіли ще 458 людей. Внаслідок хвороби пішли з життя ще 12 кримчан. У США День Незалежності відсвяткували на тлі поступового повернення до нормального життя після пандемії. 4 липня в Нью-Йорку і Вашингтоні прогреміли салюти. Приїхати сюди 4 липня, вступити до коледжу і приїхати до Вашингтона, щоб подивитися феєрверк. Це нагадує про те, як було до ковіда. І це просто гарне почуття. А вакцинація – це як нагадування, що не можна приймати речі як належне. У минулому році була пандемія, тому ми всі сиділи вдома і сумували. Це, напевно, вперше, коли ми святкуємо 4 липня в Америці. Захоплююче та щось незвичайне. У своїй промові президент США сказав, що американці стають все ближче до незалежності від вірусу. Він також закликав усіх робити щеплення. Співгромадяни-американці – це найпатріотичніший вчинок, який ви можете зробити. Тому, будь ласка, якщо ви ще не зробили щеплення, зробіть його. Зробіть його зараз для себе, для своїх близьких, для своєї громади і для своєї країни. Незважаючи на те, що життя в США поступово повертається в звичне русло, влада так і не досягла поставленої задачі – до Дня Незалежності прищепити першою дозою вакцини 70% населення країни. Аеромобіль словацького стартапу Klein Vision розганяється на злітній смузі в аеропорту Нітри. Він уперше здійснює тестовий міжміський рейс. Місце призначення – Братислава. Дуже цікаві враження. Ми прибули до аеропорту затемно, потім доставили машину на злітно-посадкову смугу. Хоча я літав в аеромобілі багато годин, але коли розганяєшся на довгій дорозі, відчуття зовсім інші. За штурвалом аеромобіля сидить винахідник Штефан Клейн. Переліт із Нітри в міжнародний аеропорт Братислави зайняв 35 хвилин. Чудово, що законодавство дозволило нам зробити не віртуальне, а реальне випробування. Наша мета – створити реальний продукт, який колись можна буде купити. Прототип налітав вже 40 годин. В ході випробувань він здійснював круті повороти на 45 градусів, піднімався на висоту 2500 метрів і розвивав швидкість до 190 км на годину. На шляхах через ремонт або ДТП часто виникають затори. Аеромобіль може перевозити людину в повітрі. У цьому його перевага. Аеромобіль оснащений крилами та хвостовим оперенням, що складаються, двигуном БМВ потужністю 160 кінських сил, нерухомим гвинтом і балістичним парашутом. Ми не можемо сказати, що в найближчі роки почнемо використовувати літаючі автомобілі, але дуже добре, що в Словаччині існує така розробка і є конкретний результат. Наступний етап проєкту – створення передсерійної моделі з двигуном потужністю 300 кінських сил. Він зможе розвивати швидкість до 300 км на годину і пролітати до 1000 км.